Мої вітання, 17:15 за Києвом. Продовжуємо «Живий етер» на четвертому. Це програма «Опорі» у студії Наталія Сопіт. Обговорюємо з нашими гостями найактуальніші теми, що є на часі. І починаю коротко про головні події. Колишній російський найманець Володимир Цемах готовий дати свідчення нідерландським слідчим. Про це, посилаючись на адвоката Анатолія Кучерену, повідомляють російські ЗМІ. Зазначив, головна умова проведення допиту на території так званої ДНР. Нагадаю, Цемаха підозрюють у причетності до катастрофи малазійського Боїнга рейсу MH17. Його передали Росії за обміном, нагадаю, 7 вересня. Ознайомилися зі становищем на лінії розмежування. Українські урядовці та посли іноземних держав побували у Петрівському на Донеччині, де завтра планують почати розведення сил і засобів. У поїздці взяли участь помічник президента Андрій Єрмак, голова МВС Арсен Аваков, Мінінфраструктури Владислав Криклі і Мінветеранів Оксана Коляда, а також тимчасовий повірений у справах США і посли Німеччини, Франції та Великої Британії. Одержувачів соціальних виплат не перевірятимуть. Володимир Зеленський ветував проєкт закону про верифікацію пенсій і субсидій. Такі дані з'явилися на сайті Верховної Ради. Пропозиції голови держави щодо документа опублікують згодом. Нагадаю, законопроєкт ухвалили 17 жовтня. До парламенту його вніс голова фінансового комітету Данило Гетманцев. Гроші мав передати уповноваженій особі. На Вінниччині затримали адвоката під час одержання 30 тисяч гривень хабара. Як повідомляє прес-служба прокуратури, сума призначалась за рішення у цивільній справі. Захисника викрили слідчі Нацполіції разом із працівниками СБУ. Наразі йому готують підозру. Слава підприємцям, смерть касовим апаратам. З такими гаслами вийшли бізнесовці до Офісу президента. Цього тижня відбувся вже 8-й мітинг проти нового закону, який передбачає зміни у роботі українського малого і середнього бізнесу. Протестувальники висувають, зокрема, вимогу скасувати норму про касові апарати. На їхню думку, така ініціатива законотворців доб'є підприємництво. Нагадаю, документ набуде чинності у 2020-му. До 1 жовтня триватиме пільговий період. Тих, хто порушуватиме закон і не користуватиметься касовими апаратами, штрафуватимуть на суму 10% від вартості товару чи послуги. За повторний переступ стягнення буде у 5 разів більшим. Це нереально. Содержать себе, содержать бухгалтера, купують касові апарати, робить програмне забезпечення. За які гроші? 300 тисяч гривень платимо в год. Це мало, вибачте мене. Що мені? Мені що, государство? Плати відпускні, плати больничні. Яка у мене соціальна захищеність? Нагадаю, президент Зеленський 17 жовтня підписав закони, які зобов'язують ФОПів використовувати касові апарати та застосувати механізм кешбеку. Згідно з новими нормами, фізичні особи, підприємці 2, 3 та 4 груп мають використовувати реєстратори розрахункових операцій, зокрема, як додатки на смартфон чи комп'ютер. В уряді переконані, новації захистять бізнес від недоброчесної конкуренції та виведуть кошти із тіні. Я нагадую нашим глядачам, що ви також можете долучатися до нашого етеру. Для цього відкриті телефонні лінії, і ви можете голосувати з того чи іншого питання. Зокрема, питання дня сьогоднішнього ось таке. Ви підтримуєте вільне володіння зброєю? Так чи ні? Телефонуйте за вказаними телефонами на ваших екранах, а підсумки голосування ми оприлюднимо та обговоримо сьогодні о 19:30 у програмі «Повечір'я». Становище українських підприємців будемо обговорювати далі з гостем нашої студії. Це Руслан Соболь, голова Асоціації власників малого та середнього бізнесу. Вітаю вас. Добрий вечір. Як ви ставитеся до касових апаратів? Ну, от окрім того, що зараз так багато людей і виходять, висловлюються під стіни Офісу президента, це одне. А ви вбачаєте, в чому полягає? Тому що, ну, є ж період, який можна
пристосуватися, такий пільговий період до 1 жовтня триватиме. Чому саме зараз так критично сприймають підприємці? Ну і як ви ставитеся? Угу. Ну, треба сказати, що в розвитих економіках нет нічого плохого в касовому апараті. В часі захищеності потребителя нет нічого плохого в касовому апараті. Другое дело, что почему, собственно, вызывает сопротивление эти законодательные инициативы, эти законы? Потому что непонятно, что за ними следует. То есть на сегодня государство говорит, переходим все на фискальное обслуживание. То есть любой предприниматель, продавая свою услугу или продукцию, он предоставляет кассовый фискальный чек. И окей, кассовый фискальный чек. Нужен кассовый аппарат для этого. Да, это же расходы. Расходы. Теперь, кассовая дисциплина, фискальная дисциплина – это строгая отчетность, документ строгой отчетности. То есть администрирование этих налогов, знаний, обыкновенных знаний предпринимателя недостаточно, потому что это уже специфические знания, бухгалтер, и желательно, чтобы он был в штате, потому что, ну, если идут какие-то операции, какой-то розничный магазин, ну, например, банальную ситуацию разберем. Розничный магазин, который совершает там 2000 кассовых операций в день. Сколько это за месяц? Это там, ну, это большое количество кассовых операций. Возможна ли ошибка в произведении кассовых операций? Безусловно. Возможны ли возвраты? Безусловно. Это нужно все проводить через по кассовой дисциплине, по фискальной дисциплине. Все нужно проводить через кассовый аппарат. Теперь за ошибку нужно, как налоговый будет спрашивать, почему произошел возврат, покажите товарные остатки и так далее, и так далее. То есть это, ну, это большая глобальная работа, которая ложится на плечи предпринимателей и вот в одностороннем режиме, по сути. Да? То есть, ну, государство поддержки никакой не дает. В этих условиях, где отсутствует возможность взять дешевые кредиты, в этих условиях, где покупательская способность падает, к сожалению, для нас, для всех, вот еще дополнительная такая нагрузка. Вот за что, внимание, вопрос. И нет ли сейчас более важных законодательных инициатив, которые вот просит экономика? Безусловно, есть. Почему мы о них не говорим? Одна з мотивацій так введення цих касових апаратів була, щоб вивести кошти із тіні. Це перше, на вашу думку, чи допоможе введення таке другої, третьої груп підприємців, так, фізичні особи підприємці, другої, третьої та четвертої груп ці касові апарати вивести гроші з тіні. Це, зокрема, перше. І ще йшлося про те, що ці касові апарати, ну, забезпечення ними буде за рахунок держави. Чи дійсно це є зараз? І от, будь ласка. Ну, окей. Призваны ли эти законодательные, уже законы, они проголосованные, вытянуть экономику из тени? Нет. Ну, нет, потому что деньги выходят из тени тогда, когда это выгодно. Или, ну, полная репрессия. Ну, то есть репрессивными методами, ну, тогда это, ну, на грани небольших потрясений для экономики. То есть пути всего два. Да, это вот деньги выходят тогда, когда это безопасно. Или два, когда другого выхода нет. Но в условиях глобализации всемирной всегда выход есть. Можно уехать в другую юрисдикцию, можно вывести в другую экономику деньги. Поэтому выход всего один. Это заставить деньги работать безопасно. Что такое безопасность и какие есть инициативы законодательные? И они, кстати, зарегистрированы в Верховном Совете. Почему о них никто не говорит, не понимаю. Первый закон, законопроект – это нулевая декларация. Фактически это легализация капиталов. Да, государство признает и договаривается с теневым капиталом, что, смотрите, если это не криминальным путем, если это не взятки, не воровство, не убийство, там, не дай бог, если это не криминал, легализируйте деньги. Мы закрываем глаза на то, что вы с них не уплатили налоги. То есть вы, вот вам льготная ставка налога, вы все равно, легализируя, вы все равно заплатите в бюджет небольшую сумму, но вы ее заплатите, но большой плюс, вы легализируете свой капитал и с ним сможете работать. В реальном секторе экономики, в легальном секторе. Но это же прекрасно. Что мы не знаем, сколько денег в офшорах? Но что мы не знаем, сколько наличности под подушках, в матрасах, в банках, в каких-то ячейках и так далее? Эти все деньги не работают на нас с вами, как на граждан этой страны. Эти деньги не толкают ВВП вперед. Эти деньги... Ця нульова декларація повинна стосуватися тільки фізичних осіб підприємців чи абсолютно будь-якого громадянина? Без исключения. Всех без исключения. Мы легализируем капиталы. И второй закон, который должен работать в паре, безусловно, с налогом, с нулевой декларацией, это налог на выведенный капитал. То есть мы убираем налог на прибыль. Я напоминаю, значит, если каждая копейка, которая зашла на счет предприятия, физического лица предпринимателя, после вычета обязательных платежей, фондов называется прибылью.
Вот мы согласны с этим или нет? Для государства это прибыль. Но часто же есть оборотные средства, часто есть капитальные затраты, фонды развития и так далее. Ну, этот налог не дает возможности развиваться экономике, налог на прибыль. Поэтому убираем налог на прибыль, заменяем его налогом на выведенный капитал. Что говорит этот закон? Он говорит, что предприниматель, хозяйствующий субъект сам называет деньги прибылью, только тогда платит. Угу. То есть, выводя деньги со счетов, выводя из оборотного капитала, не покупая новое оборудование, не расширяя фонд оплаты труда, не расширяя, в принципе, штатную структуру, имеется в виду, не беря новый персонал, не захватывает новые рынки. Все, уже достаточно. Вот развился и говорит, все, теперь хочу купить дорогой автомобиль. Выводит деньги из предприятия, они уже тогда облагаются налогом, и только тогда это называется уже, это твоя личная прибыль. А що стосується цих касових апаратів, якщо вони для підприємців другої, третьої та четвертої груп, чи означає це, як ви кажете, що не стимулюватиме виведення коштів із тіні, що ці підприємці будуть переходити в першу групу, і яким чином, чи ті, хто мають ці касові апарати, чи можна взагалі, маючи його, так само гроші тримати у тіні? Тобто не всі, наприклад, продажі чи покупки тут проводити через касові апарати. Шире, вот смотрите, вопрос стоит шире. Окей, кто-то перейдет в другую группу раз, кто-то вообще закроется, кто-то вообще уйдет в тень. Основная проблематика вот этих законов, которые уже работают, что, к сожалению, до конца не просчитаны риски работы этих законов. Вот знаете что, мы проголосовали, сейчас будем имплементировать, и мы не знаем, что ожидать от действия этих законов. Это самое страшное. То есть по-хорошему никто не может сказать вам в этой стране, а что же будет через год действия этих законов. Владимир Александрович, зайдя на должность президента, отменил 150 законов и подзаконных актов. Разве мы этого не знаем? Это же открытая информация. Почему? Потому что они не работают. У меня есть основания полагать, что эти законы могут также не работать, и кто-то в будущем их тоже будет так отменять. Зачем же принимать законы, которые могут не работать? Які є варіанти далі? Ну, оскільки перед фактично голосуванням цього законопроєкту збиралися і так само з представниками підприємства і підприємцями зустрічалися, говорили, балакали, як то кажуть, і вийшли, і все одно тепер просять люди відмінити цей закон у Зеленського. Чому тоді не дослухалися? Що, от ви кажете, що теж був і напрацьований законопроєкт із приводу цього нульової декларації? Що цей законопроєкт досі, як то кажуть, ще не проголосований, так не доведений до кінця. Він як то в перспективі, до речі, якщо його все-таки проголосують, чи нівелює він от ці всі проблеми, які зараз прийняті цим законом щодо касових апаратів? Ну, знаете, все должно начинаться правильно и сначала, да, вот у меня ощущение, но я же хозяйствующий субъект, я же тоже веду деятельность в этой стране, не только, кстати, в этой стране, поэтому у меня есть с чем сравнить, я могу сказать плюсы и минусы нашей налоговой системы, плюсы и минусы налоговой системы европейских стран. Правильнее было бы, по моему мнению, как хозяйствующему субъекту, конечно, нужно было легализировать сначала денежную массу, огромно. Вот, если мы говорим, что надо вытянуть рынок из тени, надо легализировать денежную массу, а потом ее сегментировать, в том числе и на сектора экономические, в том числе на малый бизнес, средний, большой. Под это потом перекраивать налоговый кодекс. Кстати, об этом сейчас идет речь. Мы хотим сейчас переписывать налоговый кодекс Украины, правительства. Но переписывать кодекс под часть денежной массы, которая работает в стране, или под все, лучше же под все, мне так кажется, то, конечно, безусловно, когда легализируется денежная масса, тогда фиксируется или перекраивается налоговый кодекс. Вот маленький бизнес платит мало налогов, имеется в виду. Средний бизнес платит чуть больше. Ну, все логично, все как в мире. Большой – побольше, друзья. Вот красные линии, мы их не переходим. Большой бизнес не узурпирует налоговое поле среднего бизнеса. Средний бизнес не узурпирует налоговое поле малого бизнеса. И саморегуляция. Вот уже участники рынка на своем уровне контролируют рынок, контролируют друг друга, операторы, чтобы средний, смотря, не перешел в упрощенку. О чем речь? Речь же о том, что в упрощенке сидит там средний и большой бизнес, оптимизируя свое налогообложение. Так ли это? Да. Так это. Это так. Но, приняв эти законы, уйдет ли большой бизнес из упрощенки? Нет. Нет оснований уходить. Да, добавится больше работы бухгалтерскому отделу. Да, добавится больше работы юридическому департаменту больших компаний. И все.
А ударит ли это по реальному сектору, по реальному малому бизнесу, который вот, ну, семейный бизнес, вот женщина выступала в вашем сюжете? Конечно, ударит. Она должна будет это администрировать. Потому что у больших компаний есть кому администрировать. Они за это получают деньги. Бухгалтера, юристы, адвокаты. А у малого бизнеса такого ресурса нет. І ударить ли це по ним? Ну, безусловно. Але ж все одно малий бізнес, так чи інакше, там перед звітами немає одноразу, скажімо так, бухгалтера, який приводить там в порядок всю документацію, робить звіти. От таким чином можна вийти з ситуації чи ні? Щоб, ну, там, разові бухгалтери чи там державні, можливо, працівники бухгалтери, можливо, під це будуть якось задіяні, якась, можливо, організація, яка надає такі послуги. От, смотрите, навіть ми от здесь, в вашій студії, зараз говоримо о точечному якомусь рішенні великої проблеми. Суть в том, что точечного решения большой проблемы нет. Вот большая проблема решается системно, большими решениями. Ситуация, в которой мы находимся, я уверен, будем еще обсуждать неоднократно какие-то законодательные инициативы, в том, что на сегодня нет стратегии, государственной стратегии развития экономики страны. И внутреннему оператору, как и внешнему, не совсем понятно, а как же будет развиваться Украина, какие сектора будут развивать, на что ставить ставку, каким образом формируется налоговое поле, каким образом формируется внешняя экономика и так далее. То есть это много-много совокупность факторов, которые выплывают из одного большого документа, который называется стратегия, государственная стратегия экономического развития. То есть чего ожидать? Это будет от уряду? Від кого? Ну, это должен быть, мне кажется, общий документ. Бизнес совместно действительно с правительством. Мне кажется, только общий документ, из которого, наверное, и вырисуется новый социальный договор, из которого вырисуется и, возможно, новый и налоговый кодекс, и правовые, и отношения, значит, трудовые и так далее. Мы же сейчас, вот, все же мы слышим вокруг, что хотят, значит, трудовой кодекс полностью закрыть, его работу, а перейти все на договора и так далее. Мы же эти все разговоры слышим, они логичны. В принципе, парадигма, в которой мы работаем сегодня, она, ну, изжила себя, наверное. То есть мы должны отвечать вызовам, которые в развитых экономиках проводятся, происходят. Щодо податку, ви згадали про податок на виведений капітал і взагалі рекомендуєте починати переглядати податковий кодекс, теж ж таки. Чи йдеться про те, що податок на виведений капітал має бути замість податку на прибуток, чи це от зубов сторін повинні бути? Ні, точно. Це взамін на налог на прибыль. Звісно, ми убираємо налог на прибыль, міняємо його налогом на виведений капітал. Що ми отримуємо взамін? Ми отримуємо огромний економічний толчок, в принципі, для української економіки. Чому? Тому що тут становиться працювати вигідно. Здесь становится производить, выращивать, делать интеллектуальный труд, я имею в виду про IT-технологии и так далее. Выгодно просто, банально. Вы же посмотрите, что происходит. Экономики стран конкурируют между собой за специалистов, за умы. Конкурируют чем? В основном налогами. А якщо замість виводиться, куди мається на увазі, має виводитись цей капітал? Тобто зароблені гроші, оцей прибуток. Куди він вкладається? Ну, тобто, давайте це на прикладі, тому що тоді виходить так, що виведений капітал, це, наприклад, я там щось заробила, да, і я сплачу податки тільки, якщо я десь буду там за кордоном виділяти. Не з юрисдикції виведений, а виведений із оборота. Тобто, навіть якщо я заробляю і я не є підприємцем, то я теж не плачу податки. Так виходить чи що? Ну, тобто, на прибуток, наприклад. Я ж то не виробляю нічого, я не можу виводити капітал. Ми говоримо, якщо ви як о фізичному лице і фізичне лице підприємця, це два господарчих суб'єкти, вони різні. У вас, як у фізлиця, є налог на прибуток. 18%. Всі ми його платимо, так. Ми говоримо о господарчих суб'єктах, о підприємцях, о компаніях, які производять добавочную стоимость товарами и услугам. Я поясню понятие, что такое выведенный капитал, налог на выведенный капитал. То есть сейчас, как работает система, поступила копейка на счет, поступила копейка, разнеслась по фондам, пенсионные, страхование, военный сбор, все налоги заплачены, все осталось там из копейки, там 0,70% от копейки. Вот это прибыль. И теперь, в зависимости от налогового поля, где мы находимся, мы платим 14, 18, 20% налога на прибыль. И теперь, что говорит налог на выведенный капитал? Копейка поступила на счет, по фондам все разнеслось, так как должно быть, но налоговая система не включается, если мы не называем это прибылью. Это оборотные средства, с которых можно купить новое сырье или купить его больше уже.
деньги остаются в предприятии, понимаете, деньги не вымываются. И уже скупленного сплачивается? Нет, и дальше реинвестиция. Вот из этой копейки сделался рубль, и хозяйствующий субъект говорит, ну, типа, мне достаточно, теперь я хочу там приобрести себе... Так навряд чи скажуть, але тоді має бути фіксована якась певна заробітна сума, з якої уже сплачуються податки. Проект, кстати, этого закона есть в зале сессионном. Mm-hmm. Вот он говорит, что налог не платит до момента, пока хозяйствующий субъект не называет это прибылью. Mm-hmm. Да пускай бесконечно растет это оборотное. Смотрите, мы же с этих оборотов все равно. Сырье же покупается внутри страны, с этого тоже кто-то зарабатывает. Экономика работает достаточно в замкнутом цикле, она растет. Важно, а это кровь экономики, деньги. Mm-hmm. Чем меньше, тем организм чувствует себя хуже. Чем больше, тем лучше. Мы с вами часть организма, как потребители, как жители этой территории. И просто зараз ще долучаємо до нашого ЕТРу. Валерія Клочка, політичного експерта. Вітаю вас, пане Валерію. Вітаю студію, вітаю глядачів. Так, вітаю вас. Чому, на вашу думку, відновлення економіки держави влада розпочала саме з ФОПів? Ну, мені видається, що головною причиною цього є сьогодні ще неврегулювання інтересів, зокрема бізнесових, які дуже суттєво присутні у фракції «Слуга народу». Я маю на увазі представників великого капіталу. Через те, що вони продовжують лобіювати свої інтереси, відбувається серйозне протистояння з представниками великого капіталу, які не входять до цієї фракції, не мають своїх представників. Але питання вирішується виключно через Верховну Раду. Доколи не буде там з'ясовано всіх нюансів між ними, то ми і далі будемо бачити, що «Слуга народу» буде більше акцентувати увагу саме на роботі фізичних осіб-підприємців, хто відноситься до другої, третьої, першої категорії, тому що з ними боротися набагато легше, їх врегульовувати, звичайно, на їхню думку, легше. Я не заперечую того, що сьогодні питання врегулювання бізнесової діяльності, підприємницької діяльності фізичних осіб-підприємців треба проводити, тому що зловживання все-таки тим, хто оперує доволі великими коштами через підставних ФОПів доволі велике, воно є присутнє, і цим питанням треба займатися. Але з огляду саме на цей нюанс, що почали займатися, як ви сказали, саме ФОПами, а не олігархами, і ця історія набула такого політичного окрасу. Угу. Наскільки можна змінити цю ситуацію, тому що от люди, зокрема, виходять під офіс президента, виходили попередньо, ще коли цей законопроєкт тільки розроблявся, аби внести ясність і, можливо, щоб їх почули. Тепер, після того, як уже президент підписав цей закон, наскільки реалістично, що будуть в офісі президента, чи, можливо, сам президент, дослухатися до голосу народу, якщо так можна висловитися? Ну, давайте скажемо щиро, що акції протестів під офісом президента стосовно там незгоди або незгоди із законопроектом, законом, точніше, щодо врегулювання діяльності ФОПів, вони не такі масові. Разом з тим Зеленський ініціював мораторій на перевірку фізичних осіб підприємців. Сьогодні ініціативи щодо збільшення порогу максимального річного, який може бути змінений вже в чинному законі. Тому я не бачу взагалі перспектив якогось такого серйозного політичного протистояння саме представників малого та середнього бізнесу із владою саме в цьому питанні. Я думаю, що врешті-решт знайдуть точки дотику, і тут питання буде врегульовано. Мені, наприклад, цікавіше було б зрозуміти, коли саме будуть врегульовані питання роботи саме великого бізнесу, представників олігархічних кланів. Тому що, наприклад, вчорашня показова дійка Ляшка і Геруса, як представників двох олігархів в цій країні, вона стала яскравим свідченням того, що в нас лише все починається. Ну, але ж річ у тім, що поки що це ніхто не визнає, що, зокрема, та бійка, про яку ви згадали, це битва двох олігархів, так, двох монополістів. Але всі це розуміють, правда? Але чи розуміє це президент і яким чином він буде реагувати, чи буде реагувати на це? Я думаю, що розуміє, тому реакція миттєвою бути не може. Я повторюсь, саме з цього починав, що дійсно регулювання діяльності саме великого капіталу, воно надскладне. В цій частині цікава була розмова навіть його вчорашнього в Харкові, також з таким потужним бізнесменом, якого можна там, ну, за тілику натяжки все ж таки назвати таким олігархом, Ярославським у Харкові. І я думаю, що такі діалоги будуть і далі, просто настане час
ким зможе спілкуватися швидше, з ким питання вирішувати більш повільніше. Ну, я думаю, треба трохи дати часу йому на це. Звичайно, якщо він розуміє необхідність регулювання цих питань, тому що якщо кроків конкретних не буде зроблено, якщо і далі будуть будуватися інтереси окремих кланів олігархічних через Верховну Раду, то ми будемо далі мати такі серйозні протистояння. Щоб пом'якшити ось цей накал протистоянь, зокрема, я маю на увазі безпосередньо представників малого та середнього бізнесу зараз під офісом президента, чи будуть прийняті якісь певні рішення, які, в принципі, озвучувалися, окрім того, що, от, наприклад, в бюджеті наступного року ми не побачимо зростання так податків, прем'єр цим похизувався, скажімо так. Чи буде, можливо, щось у вигляді там податку на виведений капітал, про який зараз теж говорять підприємці, на заміну інших податків. Ну, якісь такі ідеї реформаторські, скажімо так, щодо податкового кодексу, який би, власне, пом'якшив зараз претензії підприємців до Офісу президента? Я детально аналізував дохідну частину бюджету і видаткову. Вона мало чим відрізняється від тієї, яка була в першому читанні. Змінені макроекономічні показники, які були затверджені новою постановою Кабміну 23 жовтня, вони абсолютно не вплинули на неї. Лише було несуттєвий перерозподіл доходів, але перекрошу видатки. А доходи залишилися те саме. Це говорить про те, що ми, що тоді уряд не готовий змінювати сьогодні і податкову політику, і політику ведення щодо економіки взагалі і в приватному секторі, і в державному секторі. А відтак, наступний 2020 рік поки що нам обіцяє залишатися таким самим, як і 19-м. Ніякого економічного прориву я поки що не бачу. Найголовнішим, найпоказовішим в цьому сенсі була саме презентація Гончаруком проєкту державного бюджету, де прозвучали виключно пріоритети, цілі, але не було озвучено жодної цифри конкретної державної програми, яка б якимось чином підкріплювала або змінювала економічну ситуацію в Україні. Так от, власне, це ж тільки перша презентація до другого читання. Чи можливо, що якраз таки на політичному рівні щось буде змінено? Ні, я не думаю, тому що, зверніть увагу, з проєкту державного бюджету прибрали скандальний мільярд доларів, який мав розпоряджатися, який мав РНБО. Другий суттєвий момент – повернули соцеконом-пакети для фактично депутатів. Там це не прописується, але і далі відбуватиметься інвестування регіональних програм через фонди державного розвитку. Перепрошую, регіонального розвитку, також через цільові субвенції, а вони, зрозуміло, будуть виділятися або тим, кому подобається, а тим, кому не подобається, виділятися не будуть. Так само, подивіться, дуже цікавий розподіл коштів на будівництво доріг. Та сама Вінницька область знову чомусь залишається в пріоритеті. Тобто ручний режим розподілу коштів, він залишається. Тому я не маю поки що взагалі ніякого подальшого бачення стосовно того, що уряд якось змінить ці підхід, тому що це вже друге читання. Це документ, якому вже враховані пропозиції і Верховної Ради, і бізнесу також. Тобто це фактично фінальний документ, за яким буде жити у 2020 році. Третє читання, я взагалі виключаю, що воно буде. Тобто фактично він не видозміниться, як є на сьогодні, такий, в принципі, і пройде, так, Верховну Раду? Я думаю, що ні. І ви знаєте, це не найгірший варіант, тому що, на жаль, уряд, який був призначений, він сьогодні виявився нездатним до ініціатив стосовно якихось кардинальних реформ, які б суттєво покращили економіку України. Це треба визнати. Навіть увагу, хоча б робота митниці. Вже ми неодноразово про неї говорили, і вас тоді, і інші експерти згадують, попри обіцянки, що там щось суттєво зміниться, нічого не міняється, надходження дуже слабі, податки збираються слабо, тіньовий бізнес дуже суттєво присутній в економіці. Якщо в цій частині хоча б не буде зроблено конкретних кроків, то перспектив поки розвитку подальшого не буде. Головне правило – чесна конкуренція, вона має бути присутня в бізнесі, тоді бізнес буде розвиватися. Інакше він сам себе задушить в обіймах. Спасибі вам велике. З нами на зв'язку був Валерій Клочок, політичний експерт. Ну і рухаємося далі. Нова посада – прем'єр-міністр. Олексій Гончарук очолив урядову комісію з питань захисту бізнесу. Її створили ще 16 жовтня. Окрім Гончарука, до органу входять ще 9. Серед них – радник прем'єра, заступники міністрів юстиції, економіки, внутрішніх справ та директора Державного бюро розслідувань. Захищатимуть підприємців від незаконного впливу влади і бізнес-омбудсмен, секретар Національної інвестиційної ради, заступники голови СБУ та директора Національного антикорупційного бюро.
Так, за допомогою нового органу хочуть поліпшити бізнес-клімат в Україні. Робити це збираються через створення умов для залучення інвестицій. Окрім цього, комісія розглядатиме скарги на посадових осіб. І якщо вирішить, що заява обґрунтована, може ініціювати притягнення до відповідальності. Пане Руслане, наскільки це така нова цукерка у новій обгорці, і наскільки вона приємна, можливо, для підприємців? Уже не будуть, як колись називали, кошмарить бізнес, та, ну, те, що Зеленський у передвиборній кампанії говорив. Вчора теж напередодні, так, у Харкові, коли був і звернувся до великого бізнесмена харківського, щоб він зараз, поки держава не може допомігти, підприємству, аби там люди не мерзли, і спецодягом, і, можливо, навіть зарплатню погасити, і таке інше. Ну, тобто, такі якісь побутові речі допоміг. То, бачите, напряму звертався до великого, так, бізнесу місцевого. А натомість, от людина запитала, ну, головне, щоб до мене там з СБУ не прийшли, чи щось. Не волнуйтесь, к вам ніхто не прийде. Ну, от, так це чи ні? Ну, вірите ви в такий цікавий комітет? От інтересне наблюдення. Создана от робоча група або комітет по защиті бізнесу. Ну, комісія, да? урядова комісія. Ціла. І ні одного представителя бізнесу в комісії. Тобто, по суті, голос того, кого призвана захищати комісія, не учитан. А, внимание, вопрос. А як же захищати того, кого нет? Ну, кого будуть захищати? Тепер, внимание, вопрос. Як обратитися до комісії? Тепер, внимание, вопрос. Хто буде аналізувати? Из реального сектора, потому что, ну, кто знает рынок больше, чем оператор рынка? Ни одна налоговая, ни одна ДФС, ни одна МЧС, ни одни милиционеры, прокуроры СБУ не знают отрасль больше, чем оператор этой отрасли. Ну, правда это или нет? Ну, и кто має тоді представляти у вас бізнес український у цьому комітеті? Ну, мені кажется, що, в принципі, треба поділити економіку на отрасля, як вона і поділена. І там, мабуть, є свої авторитети. І от вони, звісно, повинні бути вот этими лідерами мнення, или, як мінімум, представляти інтереси отрасли, як-то на внутрішньому голосуванні по отраслям і так далі, які будуть говорити, да, це проблема, давайте ми будемо боротися з цим. Тому що я не дивлюсь, якщо на цій комісії там зараз формується порядок ДНИ, на якому буде вот, проблема номер один, проблема номер два, проблема номер три. А що, якщо це не так? А що, якщо почали опять не оттуда? Чому не можна дійсно пригласить в комісію, ну, людей, хто розбирається в ринку, хто понимает проблематику на самом деле, в реальном секторе. А хто такий тоді бізнес-омбудсмен? Бізнес-омбудсмен – это, ну, орган, который, в принципе, призван… Кстати, это же… Это практика европейская. Это к нам пришла с Европы. Может, он и является представником… бізнесу, это некий який розуміється на некий усіх. Переговорщик, это нельзя сказать, что это государственный служащий, и нельзя сказать, что он бизнесмен в чистом виде. А это некий вот переговорщик, некий переводчик, что ли, вот с языка реального сектора экономики на язык государственный. И он часто тоже путается. Да, он в меру своих возможностей, в меру своего времени, сколько это хватает, он, конечно, пытается включиться в большие проблемные процессы и пытается, конечно, быть полезным их решить. Ну, я имею в виду, что, можливо, з'явиться у цієї комісії якась там, можливо, гаряча лінія, чи як президент, пам'ятаєте, у відео звертався до громадян і казав, якщо ви там помітили десь якесь хабарництво чи натяк на корупцію, телефонуйте в НАБУ, ну, представники НАБУ тут будуть. Це я трошки жартую, можливо, але тим не менше, ви дійсно поставили таке питання, як достукатися до такої комісії, і от, власне, можливо, є у вас такі якісь пропозиції, куди дзвонити, чи тож таки СБУ подзвонити і спитати, хто безпосередньо в цю комісію входить, чи в НАБУ, чи в Національну інвестиційну раду. Ви розумієте, що у мене відчуття, що цей орган, який створений, ну, він, к сожалению, не буде працювати как минимум даже в ожидаемом виде, как это видит, наверное, даже сам премьер-министр. Вот, к сожалению, да. Поживем, увидим, опять же, время покажет. Хотя я хочу верить, что все будет окей, и мы сейчас каким-то образом придумаем вот эта комиссия. На базе этой комиссии будет сформирована стратегия развития государства, экономического, экономики. Оце, до речі, неодноразово говорити про стратегію розвитку, так, держави в економічному плані. Ну, ви як голова Асоціації власників малого та середнього бізнесу, можливо, є якісь певні напрацювання серед представників, тож таки, середнього малого бізнесу, так, які безпосередньо на місцях розуміють, як би добре було б і яка б ця модель була, і
До кого, можливо, зверталися? Mm-hmm. З тими напрацюваннями, чи моделлю, чи як mm-hmm. ви бачите взагалі це? Стратегічний такий розвиток. Да, у нас був написаний проект, ми написали mm-hmm. проект, бізнес-ап, в общем-то, в принципі, проект, який призван дійсно дати новий віток розвитку економіки країни через малий і середній бізнес. Ну, ваш от приглашений спікер, який був по телефону, спеціаліст, по політехнології. Мені кажется, він дуже чітко обрисував проблематику в українській економіці. Да? Малого середнього бізнесу не видять, тому що є більш важливі питання у больших структур фінансово-промисленних між собою. От поки, в общем-то, скубуться пани, значить, нам, к сожалению, не до нас. Да, поэтому. А програма є, вона призвана дати толчок економіки, розвитку економіки України. І да, там дуже, мені кажется, там дуже розумні такі стратегічні речі. Це створення органу, як мінімум, який буде переводити з государственного язика на язик реального сектора економіки. І наоборот, на базі цієї структури треба писати стратегію. Це год роботи, правда, це треба великі показатели брати во внимание. Треба її писати. Почему? Чтобы внутренний бизнес, внешний инвестор понимали, что происходит в экономике, что ждать экономике. Что мы не знаем, часто, что будет завтра. Чекати, так, нововведенням певним, теж від держави мають бути якісь, можливо, в ті ж такі комісії проводити навчання. Конечно, должны быть образовательные продукты. В государстве должно быть возможным выучиться на предпринимателя. Но кто этому учит? Ну, в этой стране нет. Ни в школах точно не вчать. Нигде не учат, ни в институтах, нигде не учат. А в развитых экономиках учат. Есть бизнес-школы, где с детского возраста... Зараз все в приватном секторе фактично розпорошено. Это все самоучки, которые, в общем, каким-то образом справляются, обеспечить себя, свои семьи, наемный персонал, если он есть. Это люди, которые способны генерировать добавочную стоимость товарами и услугам. В принципе, в любой экономике, в любой развитом государстве это самый основной капитал. Люди, які способні генерувати. У нас цей капітал не ціниться. Ну, можна згадати, що Київська бізнес-школа у пана міністра Милованова є, але ж теж вона приватна. Не за державні кошти туди, так? Ну, ні, ну окей, ну що, чому там учать? Фінансисти, економісти, фінансисти, да, це все потрібно. Ну, от підприємництво, як отрасль, її навчитися некому. Ну, кстати, по-моєму, робить Василий Хмельницький зараз от таку школу, школу предпринимательства, школа малого і середнього бізнесу. От він вносить свою лепту. Таких школ треба, звісно, огромне кількість. Це все індивідуальні, фактично. Очень, так, да, это... моменти. Ну, і ще додамо інформації. Найбільше торгуємо з Китаєм і Росією. Дані про експортерів та імпортерів українських товарів за січень-серпень цього року оприлюднила Державна служба статистики. Давайте подивимось. За перші 8 місяців 2019 року Україна експортувала товарів на понад 33 мільярди доларів. Найбільше – до Китаю. Цифри за рік зросли на понад 77%. На другому місці – сусідня Польща. Туди завезли майже на 5% більше. Експорт до Росії натомість скоротився на понад 10%. Федерація на третьому місці. Слідом за нею йдуть Туреччина та Італія. Продаж товарів до цих країн за рік також скоротився. Серед головних експортерів української продукції також Німеччина, Єгипет та Нідерланди. Обсяги товарів з цими країнами суттєво зросли. Український імпорт від початку року становив майже 39 мільярдів доларів. Найбільше купуємо також у Китаю. За рік збільшили обсяги на чверть. Імпорт з Росії скоротився на 3%, проте Федерація залишається на другому місці. Третя – Німеччина. Показник імпорту з цієї країни стабільний. А ось у Польщі стали купувати більше на понад 11%. Серед головних імпортерів також Білорусь, Сполучені Штати, Італія та Туреччина. Ось такі цифри отримали. Як думаєте, чому найбільше все-таки ми співпрацюємо з Китаєм? Це тільки тому, що все-таки країна велика і вона фактично поглинає, мовно кажучи, весь світ і своїми товарами, ну і відповідно купує більше. Чи в чому є якась певна тенденція, як ви бачите? Ну, да, здесь очень просто. Смотрите, мы экспортируем, передаем Китаю, в принципе, это сырье, в основном это агросырье, зерновые, подавляющее большинство, оливье и так далее. Немного мяса, куриного в частности. А, ну, это как сырье все, это все продукты питания, сырье. А потребляем, сюда завозим товары, готовые товары. В основном это промышленного назначения.
Собственно, Китай торгует со всем миром, и он является лидером по торговле со всем миром. Неудивительно, что мы завозим из Китая в том числе. Другое дело, как нам, в общем-то, превратиться из сырьевой экономики в экономику готовой продукции. Это основная задача нашего государства. Що для цього, можливо, на вашу думку, потрібно? І як думаєте, чому все-таки експорт з Російської Федерації і імпорт, ну, експорт знизився, так, а імпорт, ну, він більший вдвічі фактично? Ну, смотрите, це традиційно. І по відношенню з Польщею все одно неспіврозмірно. Ну, это, все-таки, мені кажется, це ще какое-то, ну, какое-то время буде продовжатися. Це традиційний ринок наш, все-таки. І... Ну, знаете, как вот развитые экономики, они не рвут рынки, они их развивают. А, там у нас получилось, как получилось. Если мы говорим об экономике в чистом виде, то, конечно, рынки рвать нельзя. Их нужно только развивать и захватывать новое. Мы, по сути, внутренний свой рынок потеряли. На внешний рынок мы деиндустриализировались, к сожалению. Мы на внешний рынок перестали поставлять и самолеты, и ракетоносители, и товары... тяжелой промышленности, трубопрокаты и так далее. Ну, мы, есть еще ниши, где мы должны развиваться, к сожалению, возвращать свои позиции. Ну, от що стосується безпосередньо малого середнього бізнесу, де більше імпорту, експорту, що, можливо, за цих 5 років змінилося, поки у нас відбувається то антитерористична операція, так потім ООС, ну, тобто, по суті, війна. Що змінилося, де більше закуповуємо, де більше продаємо, чи все це внутрішній більший ринок? Ні, ну, це і внутрішній ринок, і внешній ринок. Внутрішній ринок просів, покупательська способність, в общем-то, упала. Соответственно, це подвигає производителей орієнтуватися на внешні ринки. Так, як ринки повинні бути диверсифіковані, ми, в общем-то, все одно традиційно, і ваші статистичні дані це підтверджують, продовжуємо торгувати з Росією, але що хорошого? Ми відкриваємо для себе європейські ринки. Это хорошо, это важно, это соответствие тем высоким стандартам, товарам и услугам на тех рынках. Значит, если у нас покупают и Польша, и Италия, и Соединенные Штаты Америки, то, значит, мы каким-то образом вот, растем в части предоставления качественной продукции. Это важно. Важно торговать с лидерами, важно отвечать высоким требованиям и расти внутри страны культурно и технически расти, чтобы товар делать еще более, более конкурентоспособным, более... качественним, щоб, в общем, на ньому красувалась надпись «Made in Ukraine» по всій планеті. Митна політика, можливо, теж на це впливає чи ні, зокрема, що стосується імпорту, ну, в більшій степені експорту, так квотний принцип, який, да, в більшій, наверное, степені так квотний принцип, Європа відкрила нам можливість, приоткрила свої ринки, назвемо це так осторожно, приоткрила свої ринки і предоставила квоти на завоз товарів із нашої країни, із України. Тому що до, в общем-то, событий нам всім відомих, нам тяжелее намного було пробитися на європейський ринок. Він такий консервативний, закритий в більшій степені, і он защищает себя, он не пускает туда чужих игроков. Нам, в общем-то, вот каким-то образом удается это пробивать, протаптывать новые тропинки реализации своих продукций. А квоти якої продукції зараз вона там збільшується, там в кілька разів уже збільшувалися квоти на ту чи іншу продукцію. На сьогоднішній день підкажіть, на яку продукцію збільшені квоти, а на яку б хотілося? Тобто те, що Україна може запропонувати на ті ж такі полиці в супермаркетах, чи там, можливо, в бутиках, якої продукції найбільше зараз є? В більшій степені, звісно, це річ йде о продукції агрокомплексу. Це мед, ті ж зернові, та ж злакові, куриця і так далі. Ягодна промисленість, да, здорово додавалася. Україна там вибивається в лідери по поставкам на європейські ринки ягод. Мы здесь, в общем-то, яблоки, груши, значит, мы, да, тоже их тоже экспортируем. То есть это, в общем, отрасль агросектора. Что нам нужно сделать, чтобы, собственно, мы торговали не только агропромышленной группой, но и легкой промышленности и так далее. Но нам нужны производства. Нам нужны высокотехнологические производства на нашей территории. У нас сырья хватает, у нас рабочих талантливых рук хватает. Нам нужны новые предприятия, новые технологии. И я бы осторожно сказал, агрессивная, планомерная государственная политика по развитию внешних рынков. Ну, а от підприємства, якого характеру вони повинні? Тобто, яку продукцію виробляти? В мірі
є спрос. Просто який на запит, все. Щоб розуміти, який запит в тій ж таки Європи, так, яких продуктів вони, ви ж кажете, що вони так обережно відкривають, тому що у них свого, як то кажуть, вдосвіт. Угу. А чого їм, можливо, бракує, аби ми могли зайняти цю нішу? Ну, смотрите, європейські ринки, вони достатньо розвиті ринки, Наверное, тяжело найти товар, который не представлен на европейских рынках. Китай, так? Можливості Китаю. Китаю тяжелее пробиться на европейский рынок, чем нам, кстати, да. Нет товара, которого нельзя купить в Европе. Европейский потребитель достаточно разбалованный, он может купить все. Да, поэтому если мы говорим, что мы какие-то эксклюзивы можем предоставить, я боюсь, что мы не можем эксклюзив предоставить. Но мы готовы конкурировать ценой и качеством. Вот об этом нужно говорить. Потому что уровень оплаты труда в Европе намного выше, чем в Украине. К сожалению, для нас, конечно. Да, уровень стоимости электроэнергии, коммунальных услуг намного выше, чем у нас. А все это влияет на конечную стоимость продукции. Конечно. Цена сырья намного выше, чем у нас. Все это теряет другая цена, дороже. Мы можем предоставить такое же или лучше, только дешевле. У нас будут покупать. Спасибо вам велике. Я нагадую нашим глядачам, что вы теж можете долучатися до нашого ГТРу, відкриті телефонні лінії для голосування. І сьогодні питання дня ось таке. Ви підтримуєте вільне володіння зброєю? Так чи ні, відповідаєте, телефонуючи за телефонами, які бачите на своїх екранах. А підсумки голосування ми оприлюднимо та обговоримо сьогодні о 19:30 у програмі «Повечір'я». Дякую нашому гостеві. А це був Руслан Соболь, голова Асоціації власників малого та середнього бізнесу. Спасибі вам велике, що завітали благодарю до нашого етеру. І прощаюся з нашими глядачами до 21:00. Події дня не пропустіть у цій годині. А просто зараз передаю слово Анні Тішкус. Вона розкаже, що важливого сталося станом на цю годину. Дякую.